Лена, це Шило. Треба поговорити. Є хто-небудь? Ворохтін, ти вдома, відчиняй! Це що за чортівня? Жужа. Жужа, маленька. Що сталося, а? У вас двері відчинені. Ліно! Ворохтін! Іване Даниловичу, це Шилов, Роман. Я друг Ворохтіних, ви маєте пам'ятати. А що у вас там сталося? Та не по телефону. Ви можете зайти? І дуже. Тобі пограбували чи що? Та не схоже, наче нічого не зникло. А де всі? Оце я і намагаюся з'ясувати. А ви нічого не чули? Близько четвертої Олександр повернувся. Прилетів, значить, зі своїх закордонів. Потім небога їхня Варя на маршрутку побігла. Біжить, слізьми заходиться. Так, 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 я все це знаю. Що потім було? А потім новини шестигодинні, серіал про ментів. Під серіал я заснув. Далі. Прокинувся, наче кричить хтось. Дзвін такий, як посуд п'ють. Ну, думаю, милі сваряться, краще виряться. Давно це було? Що давно? Милі сварились. А, так 11-ї ще не було. Так, зараз майже 12-та. Гаразд, почекайте тут, я будинок огляну. Ага. Є хтось? Я тут шарф знайшов, а на ньому кров. Це шарф Лени. Я дзвоню в органи. Так, ніхто нікуди не дзвонить, поки не дізнаємося, що тут сталося. А як ми дізнаємось? Нема ж нікого. Так, машина Лени на місці. А Ворохтін свою перед від'їздом здав у ремонт. Пішки звідси не підеш, вони десь поряд. На озері. Чому на озері? А звідси тільки одна дорога до озера, через дамбу і на трасу. Ну так. У ліс би вони навряд чи пішли вночі. Ліно, ти? Рома, привіт, як справи? Ліночка, як же ти мене налякала? Що сталося? А де Ворохтін? Ви посварились? Ліно, ти ціла? Я кров бачу. Там, на твоєму шарфі. Усе в порядку, це не моє.
Ти огріла Ворохтіна? Ну, нарешті. Шкода, я не бачив. Знаєш, скільки років я про це мріяв? Я його вбила. Давно пора. В сенсі вбила. Фігурально? Ні, Ромо, я його вбила по-справжньому. Лена, це що, жарт? Ти не здатна на таке, та ти б з ним не впоралася. Можна я посиджу трохи? Ні-ні-ні-ні, тихо. Треба швидше повернутися додому. Ну, ти йди, я потім прийду. Я тебе тут не залишу. Ні-ні, я... Леночка, пусти. Леночка, не пущу. Не обговорюйся. Не спиш? Ну що? Ти знайшов його? Ні. Темно. Може, він все-таки вижив? Боюсь, це неможливо. Ну, тіла нема? Лена, там така течія. Щоб знайти тіло, треба викликати водолазів. Це був нещасний випадок. Ні, це було вбивство. Розкажи, як це сталося. Ми дуже сильно посварились з Сашею. Коли я збагнула, що Алекс і він – це одна і та ж особа. Він же і в Туреччину ніяко не їздив. Постійно був у місті зі своєю подругою. Ворохтін не був у Туреччині? Ні. Нащо йому це було треба? Він і так міг. І так міг зустрічатись з ким хотів? А як ви на озері опинилась? Змушував. А спати з твоїм коханцем ти теж не хотіла? Я тебе ніколи не зраджувала. Брешеш. Я зараз закричу. Почують усі сусіди. Кричи. Ніхто не почує. Стій! Тварюка. Пусти! Почекай! Не підходь до мене! Давай поговоримо! Сашо, не підходь! Просто поговоримо! Не підходь до мене! Просто поговори зі мною! Пусти мене! Льолю! Пусти мене! Пусти! Там був люк у ґратах над колодязем. Я, коли варю ще звідти витягала, боялась туди провалитись. Ти сунула грати? Ногою. Вони дуже легко піддались. Саша не помітив і упав туди. Лена. Ти ні в чому.
чому не винна? Я вбила людину. Це не так. Це він хотів тебе вбити, а ти захищалась. Це нещасний випадок. Будь тут. Зичу здоров'я. Капітан Зінченко, Віктор Степанович. Тут сигнал про бійку надійшов. Все нормально? А це оперативність. Всім би так, капітане. Дякую. То що сталося? Та нічого такого. Хазяйка дому заскочила чоловіка на гаряченькому. Ну, ви розумієте. Вони трохи посварились, перебили сервіз, потім помирились. Угу. А ви хто? А це, Віктор Степанович, той товариш, який, значить, непорядок у домі і помітив. Шилов. Роман Андрійович. Друг сім'ї. А я можу бачити домовласника? Ні. Чому? Ну, ви що, не розумієте? Ну, миритись вони пішли. Милі сваряться, краще миряться. Так, Івана Даниловичу? Я хочу зробити заяву. Лена, не смій. Сьогодні вночі. Та не слухайте її, вона перехвилювалася. Я вбила свого чоловіка. Олександра Євгеновича Ворохтіна. Ходімо. Ви ж розумієте, що цю заяву було зроблено в стані афекту. 80% жінок на зоні сидять за вбивство чоловіка. І все в стані оцього ефекту. Та нікого вона не вбивала, це нещасний випадок. Уповноважені органи розберуться. Тепер Ліну через вас у тюрму посадять, ви розумієте це чи ні? Так хто знав, що вона, ну, що вона Олександра свого порішила? Вона ж і мухи не скривдить. Собачку підібрала, котів годувала. Нікого вона не порішила. Ворохтіну колодязь сам упав. Це була випадковість. Тільки свідків не було. І нічого довести тепер неможливо. А їй впаяють 20 років, ви знаєте? А Лена на всіх допитах казатиме, що це вона винна. Це ж Лена! То що робити? Та ви вже все зробили. Все, що могли. Отаке. Які новини? Криміналісти оглянули колодязі берег озера. Тіла немає. Поки його не знайдуть, звинувачення у вбивстві не висунуть. Хвала Богу. Її відпустять? Не все так просто. Твоя Олена Прекрасна з наполегливістю маніяка твердить, що вбила вона, і вимагає, щоб її відправили в тюрму. Ну, там же розумні люди сидять. Вони мають розуміти, що вона в стані афекту. Такі речі можна підтвердити тільки спеціалізованою експертизою. А це емоційно важко і доволі принизливо. Ти певен, що вона це витримає? Та звісно, ні. Але ж має бути хоч якийсь вихід. Вихід є. Ми можемо спробувати добити звільнення під заставу. Ну, я готовий внести гроші. Гаразд. Тоді підпиши отут. Нічого собі. І дзвони в банк. А чому така сума? Вона ж у тебе крута бізнесвумен. За 3 копійки її не відпустять. Гаразд, я знайду потрібну суму. Тьомо, виручай. Я не знаю. Хакнути чужий сервер – це стаття. А поцупити чужий бізнес – теж стаття.
Тільки ти зауваж, ніхто поки що не сів. І не сяде. Ти не бійся, Леонід не подаватиме до суду. Ну, припустімо, я не відмовляюся. Що шукати? Ну, не схоже, щоб наш Леонід заробив свої мільйони на елеваторі. Я почитав, його доходів не стане навіть на хатку в Кончі-Заспі. Він – професійний рейдер. Мені треба дістатись до його чорної бухгалтерії. Ну, ви завдання ставите. Я звідки знаю, де в нього чорна бухгалтерія, а де біла? Де цифри більші, та й чорна. Не знаю. Я спробую. Тьомо, я віддячу. Та не треба нічого, я ж просто так. Заради Олени Михайлівни. Що там того Леоніда зламати? Він же не Пентагон. Ну, от і все, Олена Михайлівна. Все позаду. Дуже дякую, Дмитро Олеговичу. Мені не дякуйте. Дякуйте йому. Звільнення під заставу – дуже дороге задоволення. Ти в порядку? Лено, зараз, секундочку. Дімо, на два слова. У мене ще одне прохання буде. Ти чув, що в Лени рейдери бізнес віджали? І що? Ну, глянеш, що можна зробити. Та що тут зробиш? У людей вон цілі імперії відбирають. Заводи, футбольні клуби, авіакомпанії. А ти за своїм Олгрейном сльози льєш. Ну, по-перше, він не мій. А по-друге, це справа принципу. А якщо я тобі компромат на нашого рейдера зіллю? А це вже інша розмова. Подивлюсь, що можна зробити. Та тільки як давньому другу, Ромо. Дякую. До побачення. Бувай. Ну що, ходімо? Ходімо. До речі, ти їсти хочеш? Ром, ну ти ж знаєш. Так, я знаю. Ти не їси солодкого і тісти. Ну нічого, вдома є кращий обід. Я додому не поїду. Не можу зараз. А до тебе і не можна. Там криміналісти працювали. Усе опечатали. Та ти не хвилюйся, Діма якось це питання владнає. Я до Анни Давидівни, напевно, попрошусь. Пам'ятаєш її? Директриса з дитбудинку? Угу. Та який ти пів своєї зарплати переказуєш? Ніякої Анни Давидівни. І до подружок я тебе теж не пущу. Не у тому ти ще стані, щоб до подружок іти. Ну, тоді відвези мене в готель. Я відвезу тебе до мене. Тобі треба виспатись, набрати сил. А у мене дві спальні. Тільки спробуй мені сказати ні. Прийшли. А де твоя машина? Ти коли востаннє на трамваї їздила? Не знаю, років 10 тому. А чому на трамваї? Ну, тому що це весело. Ром, ти що, продав свою машину, щоб внести за мене заставу? Ну, твоя втеча з тюрми коштувала б дорожче. Вашу карету подано? Прошу. В Олгрейні. Ворохтін просто змінив ім'я файлу. Березень на листопад. А ти звідки знаєш? Я провів власне розслідування. Правда, я не розумію, нащо йому це було треба. Я Ворохтіну наче ніякий не конкурент. Сер,
Саша завжди вважав, що ми з тобою... Ну, що я... Словом, що у нас є якісь стосунки. Ну, якісь є. Хоча я йому ніколи не давала приводу. Ти сам знаєш. Та він інколи так кричав, наче у нас з тобою 10 спільних дітей. Я був би не проти, дітей я люблю. Я намагалась щось пояснити. Та коли Ворохтін ревнував пояснити щось... Лено, я кохаю тебе. Було просто неможливо. Що? Я кохаю тебе. Уже давно. Пригадую, ти сиділа на парапеті біля входу в інститут. Гойдала ногами і їла морозиво. Ти була в сукні такій, білій і в босоніжках. Морозиво тануло, а ти ловила краплі язиком. Я закохався. Я ще посадила пляму на цю сукню і дуже засмутилась. А пляма потім відібралася. А чому ти мені ніколи цього не казав? Я казав. Давно ще в інституті. Ти подумала, що це жарт, а потім ти зустріла свого Ворохтіна, а я став просто другом. Якби ти знала, як я ненавиджу це слово. Мені все одно в голові не вкладається. Як Сашка? Така мила, добра, щедра людина. А став бабіє маравцем злодієм. Він пробував виправдатись? А вже ж. Тиснув на жалість. Коли збагнув, що не допоможе, почав винити мене в усіх бідах. Виявляється, це я винна у тому, що він заводив коханок і грав у карти. Уявляєш? Він просто тебе розлюбив. Мені здається, він не кохав мене ніколи. Кохав. Та, звісно, кохав. Я ж бачив, як він на тебе дивився. Якби він мене кохав, він би хотів, щоб я народила йому дітей. А він не хотів. А я хочу від тебе дітей. Ромко. Ну, ти ж знаєш, аборт... І я не можу. Ну, сучасна медицина творить дива. Вочевидь, на мені у неї дива скінчилися. А давай усиновимо кого-небудь. Ти серйозно? Серйозніше не буває. Ти чого? Ти що, плачеш? Ні. В око щось потрапило.
Ого, 12-та. Як ми так проспали? У мене зустріч з юристами. Ми за Олгрен ще повоюємо. Може, зі мною поїдеш? Ні, я поїду додому, заберу речі. Я можу поки у тебе пожити? Пожити у мене? Жартуєш? Та це ж... Це на через дво щодня. На ключ. Дякую. Елено, тільки не залишайся там на ніч. Я не боюсь привидів. Ну, привиди – це не найстрашніше. Погано інше. А Ворохтін декому купу грошей винен. Для цих хлопців з'ясувати, хто він і де живе – це питання часу. Ромо, я зберу речі і повернуся. Обіцяєш? Обіцяю. Я кохаю тебе. Господи, яке це щастя казати це вголос. Лена. Я кохаю тебе. Ромо, я поки ще не звикла, що ми разом. Ти даси мені час. А вже ж. У нас усе життя попереду. Так. Ну, я поїду. Ромко. Лена, ти доїхала? Майже. Я по тебе приїду. У тебе ж немає машини. У мене є мотоцикл. Ти коли-небудь їздила з ескортом мотоциклістів? Ніколи. Це дуже круто. Ну, можу спробувати. Виїду, щойно зможу. Дочекайся. Угу. Іване Даниловичу, це ви? Хто це? Олена Михайлівна. Здравствуйте. У вас хвіртка відчинена. Олена Михайлівна, пробачте мені, будь ласка. За що? За Алекса. І взагалі за все. Ти ні в чому не винна, дівчинко. Ви справді на мене не сердитесь? Я так боялась до вас іти, якби не банька, я би не прийшла. Хороший він у тебе. Дякую.
Ти їла щонебудь з вчорашнього дня? Дам тобі гроші, купиш продукти. І чоботи, і пуховик. Олено Михайлівно, ви що? У мене все є. І Ванька нагодував. Я просто, коли нервуюся, одразу багато їм. Кран я полагодив. Я б ще проводку глянув, бо лампи мерехтять, а абажур, ну, в холі не працює. Так, будь ласка, можеш глянути. Тільки б я додому по інструменти гайнув. У вас тут геть нічого нема. Звідки ж їм взятись? Чоловіка в домі нема. Ну, добре. Користуватимось тим, що є. Будь обережний. Добре, коли у чоловіка руки золоті. Олено Михайлівно, я хочу вам пояснити. Нічого не треба пояснювати. Варюню, нам просто не пощастило. Чоловік, якого ми кохали, виявився негідним нас. Негідним? Ви надто добрі до нього. Я б на вашому місці так його насварила. Варю, не можна про мертвих або добре, або нічого. Тобто про мертвих. Алекс що, помер? Це був нещасний випадок. Який жах. Як це сталося? Я тобі потім розповім. Нам уже треба їхати. Давайте я Ваню попрошу вам сумки помогти донести. Не треба, я сама. Олена Михайлівна, мені постійно здається, що за нами хтось стежить. Ти що? А якби тут хтось був, жужа б так гавкала. Мертвий прокинувся б. Пробач. Жужа! Жозефіна, сюди! Так, хтось у мене зараз отримає. Вона тут, Олена Михайлівна. Я просто при Варі не хотів казати, бо їй не можна нервуватись у її становищі. А що з нею? Ходімо. Ви певні, що хочете побачити? Та що з нею? Маленька, що з тобою? Вона не дихає. Викопати яму. Поховаймо. Поможи, будь ласка, жужі погано. Здрастуй, Лено. Не чекала? А це я. Живий, не привид. Кричатимеш? Розумничка, іди сюди. Хочеш торкнутися? Але цього не може бути. Ти ж розбився. Рома сказав там не вижити. Рома! Уже Рома! А я думав, ти в монастир підеш. Звичайний трюк. Я його вже 100 разів робив, коли у батьків тут була дача. Стрибаєш у колодязь і пливеш по тунелю. І випірнаєш на іншому кінці дамби. Всі матусі шоковані. А всі дівчата твої.
Ну, це неможливо. Там була крижана вода. Так. Я підхопив нежить. Ава, я дивлюсь, подружились дівчата. Саша, я рада, що ти живий. Та нам зараз треба Жужу відвести в лікарню. Ай, прекрасно придумано. Тільки не зараз. Зараз нічого не вийде. Давай, Вірюню, сонечко. Іди зі мною. Ваня! Ваня? Що за Ваня? Мій труп ще не охолов, ти собі вже бахура завела? Де Ваня? Сховався? Він поїхав у місто по продукти. Не грайся зі мною. Так, це правда, Варя теж це знає. Вона перенервувалась і крикнула ім'я коханого. Коханого? Правда? Які ж ви все-таки? Іди сюди. Сюди йди. Тихо. Ходімо, дівчатка, без фокусів. Тихесенько. Тихесенько сюди. Іди сюди. Іди. Тихо. Не хвилюйся. Не хвилюйся. Усе буде добре. Ти на що собаку отруїв? Собаку? Щоб не гавкала. Ти ж міг спокійно вночі сам у дім зайти. Знав, нікого не було. Але ти змінила код сигналізації. Як завжди, все зіпсувала. Взагалі-то, Лєно, я маю тобі подякувати. Завдяки тобі всі знають, що я мертвий. Борги списані. А ти сядеш у тюрму за моє вбивство. Не сяде. Я всім розкажу, що ти живий. Варя, мовчи. Іди сюди. Закрий рот. Саша. Саша, відпусти дівчинку. Не треба нервуватись. Сашо. Усе буде добре. Рятуйте! Тихо, тихо, тихо! Варю, кричати не треба, домовились? Розумничка. Сашо, відпусти її, будь ласка. Вона нікому нічого не скаже. Я тобі обіцяю. Якщо з нею щось станеться, ти сядеш у тюрму. У тюрму? Я ж мертвий, Льолю. Варю, шукатимуть. Звісно. І хто-небудь обов'язково. Згадаю, що вона збиралася до тебе в гості. І раптом зникла. Ай-яй-яй-яй. Ревнива дружина, юна коханка. Ключі. А я тобі не віддам ключі, поки ти не відпустиш дівчинку. Гаразд. Відпускаю. Стій тут. Ключі. Ключі. Швидко. Утекла. От зараза. Все одно ніхто не повірить. Подумаєш, що схибнулась. Давай машину. Льолю. Тихо. Почесний ескорт готовий супроводжувати прекрасну даму. Лена, що сталося? Рома, йди, будь ласка. А чому? Романе Андрійовичу, допоможіть там Алекс! Стояти! Як же я всіх вас ненавиджу. Лена, Варю, швидко в дім. Не смій до неї торкатись. Стояти! Назад! Тихо, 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 тихо. Рома! Ну, зроби що-небудь! Ну, ти вчасно приїхав. Ну ти пацан. Лопату кинь. На коліна, швидко. Шмаркач. Лено, у машину за кермо. За кермо, швидко. Собака. Чорт.
Людину вбили! Тихо-тихо. Виходь. Спокійно, спокійно, спокійно. Я сам. Чорт, руку! Саш, дарма ти. Все втікаєш від мене, так? На коліно, Ворохтін. Петре Богдановичу, хай руку відпустять. Відпусти. Я ж до вас їхав. Чесно. Хотів вам гроші віддати. Саш. Ну, ти ж знаєш номер мого рахунку. А звідки? Як знайшли? Шершеля фам. Шукайте жінку. Здрастуй, Люби. Може, замовимо що-небудь? Ні, не треба. Яка гостра. Як можна таке їсти? Ну, це просто звичка. Краще? Ну, ви ж не страви прийшли обговорювати, правда? Та чого ж? Я б рада, якби декого нагодували гострою стравою. Одного нашого спільного знайомого, так? Так він же втікає від мене. От якби ви помогли мені його знайти... Я вам розкажу, де його можна зустріти. Офіціант, шампанського. В машину його. Обережно, та я сам, сам. Чорт. Мої щирі співчуття. Олена Михайлівна. Рому! Допоможіть! Швидко викликайте! Що у вас тут? Невже я все пропустив? Зачекай. От це пеньок старий, а? Швидко викличте. А? Добре. Зараз усе зробимо. Будь ласка. Може, води? Ні, дякую. Якщо операція триває так довго, значить усе добре? Я не знаю, Варю. Ну, не можеш він отак взяти і померти. Живий? Ідіть зі мною. Суд визнає передання прав власності на товариство з обмеженою відповідальністю «Олгрейн» незаконно. Компанію буде повернено Ворохтіній Олені Михайлівні. Шиловій. Ну? Керуючи статтею 206 прим. 1 Кримінального кодексу, суд постановляє визнати Оліфера Леоніда Матвійовича винним і взяти під варту просто в залі суду. Ми подамо апеляцію. Суд закінчено. Козли куплені всі. Оксаночко, не хвилюйся. Іди додому, мене скоро відпустять. Таточку, мені тебе бракує. Я скоро повернусь. Ось побачиш. Максимум через півроку. Як через півроку? Після апеляції. Як? Півроку? Вітаю, Олена Михайлівна. Майже рік. Це був важкий рік. Та мені було приємно з вами працювати. Мені теж дякую. На все добре. До побачення.
Вітаю. Вітаю, Олена Михайлівна. Дякую. Олена Михайлівна, вітаю. Дякую. До побачення. Іване Даниловичу, а як ви дивитесь на пропозицію стати начальником охорони у моєму офісі? Талант не має пропадати. Начальником? А що, я не проти. Та хоч завтра. Ну, тоді домовились. Варю, ну що ж ми стоїмо? Там, напевне, наші вже замерзли зовсім. Ходімо швидше. Накаталась? Ага. Он наші. Дивися, хто йде. Мамо! Матусю, мамо! Біжи швидше, кошенятко моє. Привіт. Вітаю. Діма мені вже подзвонив. Романе Андрійовичу, ви б це бачили? Я думала, Леонід спопилить мене поглядом. Ну, нічого, посидить років 5, йому це якраз на користь піде. Тату, гайда кататись. Дашо, ми цілу годину катаємось. Хочу кататись. Уся в маму. На яку планету летиш? Не знаю. На яку? А Даша все більше на вас схожа. Варю, не кажи дурниць. Я ж її випадково побачила. Ми з Ромою хлопчики хотіли. Не випадково, Олено Михайлівно. Жодна зустріч не випадкова. Так, Ліночко? А ти знаєш, ти права. Ромо, Дашо, я до вас. Давай, татка, трохи покатаємо. Я до вас? Я до вас, так? А ну, дай, ну, мені покататись. Так, давай, мамо. Так, тільки мене дуже-дуже. Дуже-дуже? Так. Дуже-дуже-продуже. Летімо.